Збір на зарядну станцію для Южненської військової закрито. Жінка проходить службу в 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Вона з побратимами вже отримали пристрій. Ініціативу зі збору коштів оголосив син військової. Активно просувати збір взялася редакція газети «Новини Южного» та «Еродити що де коли». На зарядну станцію вдалося зібрати майже 25 тисяч гривень. Коли вже з побратимами Тетяниними говорили, вони кажуть, нам би оцю станцію, вони дуже скромні. Тому вони, ну так може бути, ну от там вони зразок прислали, там може 16,5 тисяч. Але я хочу сказати дуже велику, подякувати пані Ользі Вікторівні Шегіді, що вона відгукнула, що вона провела цей брейн-рінг. Дякую Палацу культури «Дружба» і пану Бородавка. Ну, окреме спасибі Петру Івановичу Котенцю. Дуже багато зробив Дмитро, тому що, ну, ви там прочитаєте статті, тому що в нього був день народження, і хто хотів його привітати, то він попросив, будь ласочка, передайте ці гроші, ну, на збір, да, мамі. І теж, хто хотів його привітати, він відкрив рахунок у Монобанку, і він збирав ці кошти. Потім він з'ясовував з керівництвом Тетяни Олександрівни, яка саме краще модифікації цієї станції. Значить, знайшов її в інтернеті, хоча ми хотіли поїхати в Одесі десь по таких будівельних гіпермаркетах подивитись, або на так звану яму, де в нас авторинок. Ну, вирішили таким чином, що через інтернет він її замовив до Одеси, він її перевірив, показав хлопцям, фотографії прислав і потім вже надіслав їм на схід. Історію Южненської захисниці переповідає керівниця газетної редакції Наталя Полякова. Жінки знайомі з дитинства. Наталя розповідає про захисницю Тетяну як про представницю родинної династії військових, починаючи від дідуся з бабусею. Василь Васильович Щебунько – це учасник висадки героїчного григорівського десанту. Він працював в порту Южний, його на причалі, його називали наш дядя Вася. Працював зоотехніком в Григорівці. Його дружина була вчителькою, депутатом. А коли вона була молодою і звільняли Одещину, то вона на своїх плечах носила важкі патрони для того, щоб, ну, підносити боєприпаси бійцям, які йшли далі. І вони молоді, але завзяті, йшли і вночі, і вдень. Але ціль була досягнута. Це Василь Васильович Щебунько, який учасник висадки героїчного григорівського десанту, ну і відповідно ветеран Другої світової війни. Батько Тетяни Олександрівни – артилеріст, він закінчив наше військове училище. Детальніше про цю історію у програмі «Об'єктив».